Вау. Тільки погляньте. Зараз я вам ще щось покажу. Клас. Вітаю, друзі. Ми знову у лісі. І сьогодні ми... Ідемо шукати підосики. Так. Спробуємо. У лісі дуже сухо, але є надія, що ми знайдемо сьогодні грибочки. Подивимося, що з цього вийде. Тому... Let's go! Вперед! Mm-hmm. Друзі, погляньте, що я знайшов. Ну, по-моєму, це сироїжка. Вона доволі таки здорова і, ну, не знаю. Буде, мабуть, шукати підберезовики або підосичники. У лісі дуже сухо. Але одного вже знайшли, тому йдемо далі. Друзі, ось дуже цікаве озерце є таке у лісі. І воно якось, отам от є такий островочок. І там є грибочок. Оночки він. Лесечка десь туди пішла, в ту сторону. Хто буде перший? Лесечка... Первіша до нього встигла. Мене хтось прислідує. Привіт! А ось дуже багато таке як навозник. Якщо я помиляюсь, поправте мене. Росте біля пеньку. І ось він так далі йде, йде, йде. Ось погляньте. Лісечка знайшла. Просто красавця. Вау! Клас. Є. Друзі, погляньте, яку бабку знайшла Леся. Це просто бомба. Ось такий підберезник. Хрум. Друзі, погляньте, що це таке? Дуже цікаво. Це таке, як старий-старий, здоровений був підберезник. Да. Або, може, я не знаю. Да. Чомусь це мені здається, що це було саме так. І він згнив, тільки ніжка залишилась. І вже догниває, і навіть ніжка. Так що отак природа бере своє. Да. А у лісі дуже гарно.
Дуже гарно. Трішки літають вампіри, але ми цього разу були підготовлені. Ось, друзі, погляньте, навіть у таку спеку виріс дощовик. Так. Дуже цікаво. І один. Ось така краса. Ось які сироїжки. Багато сироїжок, але є і червиві. Я вам ще щось покажу. Ось який красав. Але по ньому. Клас. А це і міньйончик. Клас. Коли знаходиш гриби, наче якась ейфорія, і тебе як комарі не кусають. Опа! Одним дублем. Який красавчик. О, тільки погляньте. Хороший. Клас. Який ще один. Красень. Є. Тільки погляньте. Це просто гігант. Міньйончики. Друзі, одного разу я збирав тут сміття, ну і не то, що одного разу, приїжджаю і збираю тут сміття, навіть викладував в своїх відео. Ось погляньте, ну як це може бути? У мене просто не вистачає слів. Що за свині? Ну, люди, пробачте, звісно, але ну як так можна? Я раза два-три, ну кожного разу, кожної весни, кожного літа. Ну навіщо так робити? У мене нема слів. Гарна галявина. І кожного разу приїжджаєш сюди. Я покажу, щоб люди розуміли. Ось тут дорога йде. Той, хто тут гуляє, той знає ці міста. Ну, люди, приїжджайте, зробили пікнік, посиділи, попили каву і прибрали за собою. Не будьте свині. Цілий пакет сміття. Ось так повинно бути у лісі, друзі.
Ось так. Ось такий, друзі, у нас вийшов похід за грибами. В принципі, норму ми назбирали, на жарьоку нам хватить. Бережіть природу. Слава нашим ЗСУ. Помагаємо, донатимо. Дякуємо Богу, дякуємо нашим Збройним силам, ППО. І віримо в перемогу. До скорих зустрічей. Па-па.